Вітаю вас, мої дорогенькі. Так, розклад на замовлення. На ваші замовлення. Бачу, що вже не перший раз це просите. Підклади в вашому будинку, в вашій квартирі, на вашій території, якщо це приватний будинок. Подивимося, що там є. Можете подивитись, я зараз буду 4 розкладати, наприклад, свою квартиру, там квартиру мами, тата, кого хочете. Брата, сестри. Так, подивимося. Можна подивитися окремо кімнати. Я би краще дивилася все-таки окремо будинок. Так, ну, у нас вже диявол натякає на те, що щось там є нечисте. Щось є нечисте у вашому будинку. Якийсь підклад, так. Будете замовляти? Можете розподілити, де, в якому будинку подивитись. А я буду починати. Тут, в принципі, можуть і сказати, до речі. Нам так. Тут є те, що вас буквально наче цвяхами прибиває до підлоги. Чи воно само прибите до підлоги? Біля порогу. Щось прибите. Причому при виході за поріг. Що це за підклад? На смерть. Або від мертвої людини. На смерть або від мертвої людини. Щось іде таке. А воно, до речі, працює. Працює ще і як. Працює як те, що дає інформацію. Як око якесь для когось. Хтось слідкує за вами. Так, а хто це? Якась людина, ага, жінка виходить. Вона, я так розумію, не вміє прикидатися, якась жінка, можливо, стара жінка. Давайте подивимося про неї, що вона хоче. Вона поклала чи прибила, можливо, щось таке дійсно, вколола щось таке туди, типу, і пішла собі. Пішла, відійшла, наче нічого не було. А воно працює. А те, що вона увіткнула, знаєте, начебто увіткнула або прибила, прибити, це треба, щоб оцей гуркіт не було чутно, наче увіткнула і пішла. Тепер це як стіна якась. Не дає вам вийти чи зайти, щось таке. Як змії навколо. Втрати. Що це, на що це воно схоже? Щось таке, що можна вколоти, прибити, можливо, гвіздочок якийсь, або голка. Що це, як знайти? Ну це треба, знаєте, як, так ретельно продивитися кожен куточок і пройтися. Як це знайти? Магнітом якимось говорять. Там, напевно, не одне щось, а їх декілька. Так. Десь до 10 навіть. Всі гвіздочки повиймаєте, там ще двері знімете. Так. Ну, якщо ви повиймаєте щось там таке, то ви в переможецях. То ви пройдете туди, куди хотіли. Бачите, що вам говорять?
Тому що вашу енергію, буквально кожний оцей промінчик енергії заблокований. Кожний промінчик був, знаєте, як цю дірочку заткнути щось. Пошукайте, що там. Добре, хто вона за чудо? Що вона така? Якась дама вже виходила, відкнула і пішла собі. Якась стара, можливо, або зла. Хто вона така вам? Чи це вона так злякалася? А, вона злякалася, що їй вже смерть, чи що їй треба готуватися. Так, це щось таке стара. І вона, ну, вона не при розумі. Вона не при розумі. Диявол в неї вже володіє. Якась стара відьма. Так. Ще й бідна духом, знаєте. Тобто тут щось таке з розумом. Немає вже виживша з розуму. Старчий маразм. Так, ну що ж, є і є. Повиймати і все. Все буде стабільно, все буде круто. Так. Знаєте мені, що йде? Десь над вами живе. Десь живе над вами. Якась і робить вам якусь фігню, бачите? Сусідка. Так, далі. Друге. Ми йшли в цьому порядку. Відкладаємо. Друге у нас якась жіночка вийшла вашого віку. Щось красиве є. Красиве, що ви хотіли б носити, або носите, або тримаєте біля себе. Можливо, якийсь аксесуар, який надає вам такої значущої постаті, або те, що вас дуже сильно прикрашає, дає як перемогу таку над кимось. Чи є підклад? Угу. Тут не так підклад. Тут є щось таке нехороше. Магія. Це або ти сама магічиш щось і собі щось поклала. Так, що вона тобі приносить? Це те, що лежить. Що? Ой, дівчата, щось незакінчене в тебе лежить. Те, що ти почала, воно як підклад лежить, а воно може принести тобі, спрацювати як така ритуальна тема, і це принесе тобі щастя в коханні. Щось там лежить мертвим грузом просто. А може принести щастя в твоєму житті. Лежить спокійним грузом, просто мертвим грузом. Наче не потрібно. Так. Так що лежить мертвим грузом. Те, що ти сама собі поклала. Маленьку відьмочка. Ну, я не кажу, що ти, можливо, так себе вважаєш, такою собі, так себе бачиш, але я тобі можу сказати одне. В тебе дуже серйозна енергетика, яка може творити якісь певні магічні штуки. Тут може бути хороша пара з твого ритуалу, наприклад. Але це щось таке м'яке і те, що ти від чого відмовляєшся. Те, що тебе зробить дійсно переможецею. Давай подивлюся, де воно лежить. Начебто закрите і чекає своєї участі. Але не темне, світле щось таке. Наче щось потрібно доробити, доскладати, не знаю, що там. На що це схоже? Там є ти, наприклад.
На що це схоже? Це, знаєш, це те, що можна повісити. Добре, де воно лежить? У кожного по-різному, напевно, щось. Дуже повільно щось, з швидкістю пов'язано, але швидкість така мала. Що це? Де воно лежить? Ну, замкнене, так, воно замкнено, начебто, чи шафа якась. Але воно має реально якусь таку світлу силу. Дівчатка, шукайте. А хтось не хоче, щоб ти це доробила. Тут щось недороблене лежить. Прикольчик. Дуже цікаво. Ось так. Самі собі підкладище роблять. Ну, дівчатка. Так. Третє. Це що в нас таке? Можливо, я по кожному потім варіанту зроблю якусь пораду окремо. Викладу ці карти, сигніфікатори, подивлюся пораду. Так, що це у нас таке? Мені тут іде якась голова на тарілочці. Чи є підклад? Можливо, якась одинока людина тобі це дала. Це віддзеркалює щось. Одночасно блокує. Але ні, це не дала людина, це начебто залишила людина якась. Вона не хотіла тобі це давати, вона залишила це в тебе. І це блокує хорошу енергію, яка буде в тебе. Це і щасливі і стосунки тут блокуються, можуть блокуватися. Ну, тобто особисте щастя. Що це? Де воно лежить? Ким воно покладене? Тут начебто якась жінка залишила, господарка якась. І це їй самотність приносила. Приносить самотність тому, хто інший тримає. Якась річ, яка там, наприклад, належала чоловікові, чи дав їй чоловік, якийсь коханий її. Так, ця річ лежить і заважає вам. Що це за річ? На що це схоже? Так, це пов'язане з ритуальним якимось діями типу шлюба або вінчання. Але ні, належить жінці. Тобто чоловік подарував жінці. Чоловік подарував жінці. Або залишив їй. Так. Ця річ дійсно негативно впливає, негативно страху якогось додає. Знаєте, на що це схоже? Наче монети, які сиплють під час ритуальної цієї дії шлюбної. Монети виходять. Вони були розсиплені під час якогось свята давно. Це може бути, наприклад, квартира, або будинок, в якому ти не народилася, а начебто від якоїсь іншої. Або, в принципі, тут залишила якась людина, вона не хотіла це як підклад робити, але воно працює як підклад. Це щось пов'язане з багатством. Монети.
як підклади. Вони обнулюють ресурс. Так, де їх шукати? Ну, але начебто вони де завгодно можуть бути. Де їх шукати? Плінтус не зірвеш же? Ну, позбирати те, що бачиш. По-перше, якщо там є десь щось. Що бачиш, то збирай. Це щось пов'язане з матеріальним, все-таки. Так, позбирати те, що бачиш. І зробити, ну, якусь таку ритуальну, там, наприклад, їх. А що треба зробити? Посадовити чи що? Витратити скоріше. Витратити їх. Витратити потрібно. Як ресурс використовувати. Це принесе щастя в сім'ї. Просування взагалі і відкриття якихось знань тобі на додаток. Так, дивіться, тут говорять, що щось таке було, начебто цей будинок, чи що колись руйнувався, чи якось так фундамент. Але є місця, які можна прослідкувати, начебто подивитися там. Це колись приносило щастя, а зараз воно вже залежалося і руйнує. Руйнує це щастя. Колись воно комусь приносило щастя. Бачиш? А зараз воно начебто вже, ну як, вийшло цей аромат щастя. І забирає силу тільки. Важкості дає. Там, де важко, дивись, тут є, напевно, є такі, як щось знайти таке. Ну тут начебто щось таке кругле. Щось типу, як вказують на це місця, де тобі важко знаходитись, наприклад. Постійно туди заходиш, і там важко. Коли ти прибереш, буде... Коли ти будеш прибирати це, забирати, ти будеш відчувати, що начебто хтось тягне до тебе руки, щоб забрати щось. Так, не лякайтеся, це все-таки відчуття не надто такі вже серйозні, якщо ти не відьмачиш і так далі. Так, вони вже як смерть там лежать, треба прибрати. Можливо, по закутках якихось десь лежить. Щось старе. Тут треба, взагалі, тут ще, знаєте, що йде? Щось старе, те, що як у Плюшкіних, це завальчики такі, поприбирати. Взагалі працює як підклад, то точно. Те, на що витрачалося гроші, тут також це йде. Те, що колись приносило все-таки радість, так, а зараз лежить мертвим грузом. Дівчата, це просто постирати, наприклад, навіть з телефону непотрібні номери, а зі шаф поприбирати непотріб. Далі, те, що недороблене, наприклад, і воно точно не буде дороблятися там в межах року, винести, повиносити вплоть до якесь сміття, яке залежалося, щось таке. Ось так, дівчаточка. Дуже-дуже класно. Почистимося від завалів. Четверте. Ну тут хтось щось складав і складав і складав. І дивився, чи хтось бачить, чи не бачить. Так, що це таке? Хто тут щось складав, чи приносив, на що воно тобі несе? Ух ти, карти. Так, тут знову до дівчат, які мають все-таки силу, якісь знання. У мене такі, ну, в більшості своїй дивляться, або які виросли на цьому каналі, або дійсно ті, які прийшли тільки новенькі, але вони вже мають цю силу. То до твоєї сили зараз іде. Ти щось складала,
але не користуєшся цим в своїх цілях, а саме розвивати себе, воно лежить реально мертвим грузом щось. Це не те, що було раніше тут, це щось таке, що ти не використовуєш взагалі для того, щоб вдосконалювати свої і знання, і свої практичні навички. Складаєш щось. Начебто воно цінне, воно має якусь ціну, але ти не користуєшся ним. Це те, що тобі може принести перемогу, те, що тобою може, ти чим ти можеш, керуючи чим, ти зможеш, перепрошую, ти зможеш досягти висот. Так, а що тут ще йде для когось? Тут мені ще якась інформація йде. Щось таке, що якщо ти взагалі до цього ніяк не причетна, тут якась сильніша за тебе могла залишити щось. На смерть. Магія якась. Угу. 3 старші аркани. Тут хтось магічив. І воно лежить зараз, як чекає свого часу. Хтось прорвався, наприклад, в будинок, або просто там біля будинку щось там робив. Це ти чи це інша якась? Тому що мені ця карта трішечки показує, що начебто тут ти хотіла. Ну це ти начебто, або хтось з сім'ї. Але не зі злоби, а з того, щоб щось таке залишене, начебто залишок ритуалу якогось. Воно працює як підклад. Це залишки ритуальної магії працюють як підклад. Але вони начебто не на зло робилися, а зараз робиться на... Воно лежить і дуже погано реагує на нього реагує твій простір. Тобто простір хоче виштовхнути його. Так, поприбирати треба, дівчата. Тут все кажеться на те, що щось там заважає. Так, бачиш, якщо прибрати, буде прорив. Це частина роботи якоїсь, дівчатка. Говорять ретельніше. Можливо, ти, ну, не знаю, що ти робиш там. Щось таке, що з сім'єю пов'язане. Або людина, яка залишила. Це може бути і жінка, і чоловік. Як залишки роботи якоїсь. Але це в хорошому смислі. Ти коли відкриєш це, ну, тобто забереш, то просто, не знаю, напевно, генеральні уборки будуть, дівчата, в нас. Треба знайти якесь місце, де тече вода. Треба посвітити туди. Це, напевно, так десь біля раковин, чи в ванній кімнаті. Там щось лежить, ну, воно начебто на хороше робилося, якісь там ключики є в цьому. І що з ним розробити? Пошукати щось. Залишки роботи твоєї роботи. Або залишки роботи якоїсь, начебто, людини, яка складала. Тут я бачу, просто бачите, як показано, що поклала, потім заберу, чи, знаєш, поклала і складає туди, наприклад. А потім, типу, приберу, тут якась така тема, типу, свинка тут.
Воно зараз працює як сміття, бачите, і починає руйнувати. Що з цим робити? Ну, прибрати. Прибрати будинок. Людина, яка така світла, це ти. Ти можеш просто прибрати, винести, як сміття винести. Ну і захищати будинок потрібно свій. Захищати. В чистоті тримати, як кажуть. Ось так, дуже просто, до речі, з нами поговорили. Щоб не було втрат, всі дірочки латати, бачиш, менше страху і стресів, ну і вдосконалюватися. В неї, бачите, тут на столі все чітко лежить, і гроші, і ця куля, і якісь зілля, яке наварила, вона в баночці поклала. Тобто вона сидить, чекає, поки потрібно буде щось робити. Це до того, що якийсь такий порядок у всьому, бачите, потрібен. І те, що зависає, воно завжди приносить, ну, по-перше, психологічно в твоєму мозкові є якісь такі вібрації, воно залишає тебе, тягне в минуле, а не залишає тут і зараз, так? Ось тому треба оці висюльки поприбирати. Ось і все. Ось і все. Дякую вам, мої дорогенькі, за ці історії. Я подивлюся, чи все записалося. Так, начебто все. Дякую за ваші лайки, коментарі. Чекаю вас на наступних відео. Дякую також за вашу фінансову підтримку. Нехай вам в рази більше Всесвіт дає подарунками. Чекаю вас на наступних відео і інших моїх каналах. В описі до цього відео є всі посилання. Переходь, будь ласка. До побачення. Па-па.